привіт, дякую, що зазирнули на мою кухню. І сьогодні у нас ось така спрощена версія дуже смачного капустяного пирога, я би сказала, така лінива версія, без замісу тіста і без тушкування капусти. Але виходить нереально смачно. Спочатку нам потрібно підготувати начинку. Капусту я ось вже порізала, причому порізала її достатньо мілко. І там, де потраплялись якісь такі грубі частини, я їх забрала. Тепер сюди ж додаю цибулю та моркву. Цибулю я дрібно-дрібно ріжу ножем, і моркву я потерла на мілкі терці. Додаю все сюди. І тепер нам потрібно овочі наші посолити. Додаю сюди, ну, пів чайної ложки солі. Думаю, цього буде достатньо, в принципі. І все нам потрібно тепер добре пом'якти, аби овочі пустили сік. Ми його в подальшому зіллємо, тому що він нам буде не потрібен. Овочі я свої пом'яла, і так віджимати потрібно суттєво, щоб по максимуму їх розмягчити і по максимуму вийшов зайвий сік. І тепер на хвилиночок 20 відставимо. Тепер підготуємо так називаємо заливку для нашої капусти. У мене тут два яйця. Я їх злегка просто змішала вінчиком. Тепер сюди додам пів чайної ложки копченої паприки. Та десь 1/4 чайної ложки коріандру. До речі, спеції, як завжди, всі за власним бажанням та смаком. Солі додавати більше не буду, оскільки капусту я посолила, мені цього досить. Тому сюди солі більше не додаю. Звичайно, можна додати ще чогось, перцю, якщо хочеться, або ж улюблених спецій. Ну, у мене ось сьогодні такий набір буде. Добре перемішаю і поки відставлю. Начинка наша постояла 20 хвилин, і тепер буду її віджимати. До речі, я вже підготувала мисочку, і ось скільки соку, який нам в пирозі зовсім не потрібен. Я ось так руками його досить добре віджимаю, по максимуму, наскільки це можливо. І викладаю ось підготовлену мисочку. Далі наступна партія. Знову ось так по максимуму, наскільки це можливо. Віджимаю і перекладу до мисочки. Всю капусту, точніше всі овочі я вже віджала, і ось скільки рідини зайвої у нас утворилося. Все, вона нам не потрібна. Тепер сюди ми додаємо наш яєчний соус, можна так сказати. І перемішую. Добре, перемішала. І поки ще на хвилинку дві відставлю, поки готуватимемо тісто. Готуємо тісто. Я в миску вибила одне яйце. До речі, у мене яйце досить велике, качине. Якщо звичайні курячі, краще взяти два. Сюди ж я вже додала столову ложку цукру і пів чайної ложки солі. І ось так трошки вже перемішала. Тепер сюди ж додаю кефір. До речі, всі продукти для тіста бажано, аби були кімнатної температури. Тому хоча б за півгодинки дістаньте все з холодильника. Перемішую. Далі сюди додаю розтоплений та охолоджений маргарин. Звичайно, при бажанні можна замінити на вершкове масло. Ну, я завжди в тісто для випічки, точніше, навіть майже завжди додаю саме маргарин. І перемішую. Все готується досить просто, швидко, без зайвої мороки.
І тепер буду додавати частинами муку. Мука в мене обов'язково просіяна. Сюди я додала вже пів чайної ложки розпушувача. І тепер буду додавати тісто. Консистенція тіста має бути як густа сметана. Ось якої консистенції має бути тісто. Таке густа сметана. До речі, кількість муки може бути у всіх різна. Залежить це і від величини яєць, від жирності кефіру, ну і, звичайно, від сорту самої муки. У мене пішло 165 грамів для такої консистенції. Так, тісто готове, начинка у нас готова. І я вже ось підготувала форму, діаметр її 22 см, застелила пергаментом, ну і також проклала пергаментом бортики. До речі, бортики можна пергаментом і не прокладати, можна просто їх змастити олією або ж маргарином. Ну, я люблю прокладати пергаментом. Так, тепер виливаю половину тіста у форму. Рівномірно розподілила його по дну форми. Тепер начинку ще раз перемішаю. І теж рівномірним шаром. Треба її викласти поверх тіста. Після того, як виклала начинку, заливаю тістом, що залишилося. І теж рівномірно розподілю його по формі. Їх ми відправляємо запікатися у розігріту до 180 градусів духовку орієнтовно на 40 хвилин. Обов'язково готовність слід перевіряти. Пиріг повинен бути красивого золотистого кольору зверху. Пиріг я вже дістала із духовки і хочу сказати, що після 40 хвилин запікання результат мене не дуже влаштував, тому я ще додавала часу. І загалом випікала я 50 хвилин. Також орієнтуйтеся, звичайно ж, на готовність пирога, а не на час, тому що це зовсім така річ індивідуальна, і навіть той самий пиріг, він може по часу випікатися по-різному. Так, тепер залишаю ось так прямо у формі, аби пиріг повністю охолонув. Ось такий пиріг в результаті в мене вийшов, дуже ароматний. До речі, не дуже високий, тому що моя форма була 22 см в діаметрі. Якщо ж вам потрібен повищий, просто візьміть меншу форму. Хочу сказати, що не дивлячись на те, що ми не готували дріжджове тісто, ми не тушкували капусту, але ось такий пиріг виходить просто надзвичайно смачним. Тому обов'язково раджу спробувати приготувати, і я впевнена, що ви не пожалкуєте. А на сьогодні у мене все. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал та готуйте зі мною прості та смачні страви. Всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.